покажем США кузькину мать. Лукашенко хоче забрати російські території. Претендуємо захватити Калининградську область. А Путін назвав Росію рахітською. Рахітська федерація. І це означає, що підбірка руснявих новин на першому міському вже готова. І час дивитися розважальне інформаційне шоу. Як там справи? В Оркостані. Поїхали! У Нижньому Новгороді болотяні провели автопробіг під назвою «Покажем США кузькіну мать» з картонними ракетами. Шизофренія болотяних прогресує з кожним днем все більше. Та не потрібні США ваші болота та сміття. Та й взагалі ви самі нікому не потрібні. А Путін дуже нервово почав реагувати на невдачі Росії. Бункерний перестав прислухатися до будь-яких думок Кремля щодо війни з Україною. Диктатор одразу злиться, а потім звинувачує співрозмовника в тому, що він потрапив під вплив західної пропаганди та вносить плутанину. Ну, що тут можна сказати? Нравиться, не нравиться, терпімая красавиця. А от Лукашенко заговорив про поділ болотяних територій і вже хоче приєднати до себе Калінінградську область. Білорусь в Совєтському Союзі, так сказати, відповідала за Калінінградську область, тому я її завжди називав своєю. Але боявся, щоб росіяни не подумали, що ми там претендуємо захватити Калінінградську область. Хоча, мабуть, це було б не хуже, якщо б Калінінградська область була ближче до Білорусі. Напевно, Лукашенко вже навіть і готує превентивні удари по Калінінградській області. Ну і як же без новин про БНР – Білгородської Народної Республіки? Там під час інтерв'ю російським недозмі місцева жителька підловила псевдожурналіста на брехні. Правда, що ви бачите отак от противника через річку? Ну, то есть видно, вот вы говорите, вы да из-за границы. Да нет, я так не говорила, что видно. А как? Слышно. Слышно, хорошо. Очень даже слышно. Ось вам ще одне підтвердження того, як будується російська пропаганда. Але тут, як і у всьому, відбувся повний провал. І далі про русняву пропаганду. Кремлівська пропагандистка Семон'ян на одному із ефірів, напевно, трошки зламалась і почала говорити, що треба закінчити кровопролиття. Вони отримують ракети дальнього дійства, отримують. Вони отримують істребителі, отримують. Вони будуть наносити цим всім удари по нам, по нашим територіям. Будуть. Білгородська область, далі вони підуть. Воронежська там недалеко, не дай Бог, Ростовська, Краснодар мій рідний. Ну як було б замечательно остановити кровопролиття прямо зараз. Там, остаться там, где все стоят, заморозить. И дальше провести референдумы. Референдумы на всех спорных территориях. И куда люди хотят, с кем они хотят остаться, с тем эта территория и остается. Это же справедливо. Ну хорошо же. Нужны нам территории, которые не хотят с нами жить. Не уверена я в этом. И мне почему-то кажется, что и президенту они не нужны. Ну все, вона точно зламалась, несіть іншу. А зараз про тупість русні. Зараз ви побачите кадри під назвою «Вгадайте країну по відео». Тебінь протягнем. Що подбиваєш? Думаєш, що да, нормально все буде. Ну, типа для історії просто. А ну. Давай, давай. А ну. Лё, я вообще. Да туши её. У неё дверь горит. Вот это. Она загорится. Но я. Вы чё? Хоть бы пиво забрали. Тут можна сказати тільки дві фрази. Росію розумом не зрозуміти і... Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза ж вилазять у них. Аби тільки почастіше вони так робили, адже мені самому це все дуже подобається. А на черзі нове Мосфільм-кіно, або, як то кажуть, аскароносні кадри. О,
У вас тут скіф. Дока сніги назад! Скіф де? Скіф де? Скіф де? Ну ти, що? Нормально не міг сказати? Ти звідси. Та коли вони зрозуміють, що це вже не те, що неправдоподібно, це вже просто крінжовисько якесь. Але болотяні і це проковтнуть. А наступне відео – це інструкція для тих, хто виїхав за кордон. Як розпізнати представників ЛГБТ-спільноти. Як зрозуміти в Германії, що в домі живе гомосексуаліст? Вони виставляють ось такі флаги. Так що, якщо ви знаходитесь за кордоном, ця інструкція для вас. Користуйтеся. А на черзі рубрика «Русняві красуні». На наступних фото ви побачите володарку титулу «Міс Росія 2023». І вони продовжують говорити, що росіянки найкрасивіші у світі. Мене ось такими, наприклад, бабайками в дитинстві батьки лякали. Перед переглядом наступного відео я вам відразу нагадаю, що з інвалідів сміятися не можна. Але якщо їх 140 мільйонів, то треба. Ну що тут скажеш, це вже просто якась кринжатина. А Путін знову оговорився і назвав свої болота не Російською Федерацією, а Рахіпською. Російська Федерація – це питання надзвичайно важливі для Російської Федерації. Хоча, я думаю, не оговорився, все правильно сказав. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи?» Ворк останє. Побачимось рівно за тиждень на першому міському. Па-па, незламня.